Телемарафон «Єдині новини» триває. І далі ми говоримо про візит, який став, можливо, візитом місяця. Це візит спікера Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі на Тайвань. Він розбурхав ситуацію навколо острова. В четвер Китай під час навчань випустив його напрямку біля десятка балістичних ракет, а в акваторії відбулися маневри китайських військових кораблів. Уряд Тайваню заявив про кібератаки на сайти державних установ. Про це ми поговоримо з Іллією Кусою, експертом з міжнародної політики, аналітичного центру «Український інститут майбутнього». Ілля, доброго ранку. Вітаємо вас в прямому ефірі «1+1». Добрий ранок. Отже, остання інформація навколо ситуації Китай-Тайвань, що після візиту Пелосі розпочалося навчання китайців навколо Тайваню, яке триватиме до 7 серпня. Як ви вважаєте, після 7 серпня питання напруги в цьому регіоні буде вичерпано, чи це лише початок великої історії? Ну, початок великої історії триває з 50-х років, ну, в цілому, якщо брати всю історію самого конфлікту за Тайвань. Я думаю, що після 7 серпня, скажімо так, наступить пауза. Я не думаю, що китайці будуть далі розвивати цю історію саме силовим шляхом. Але, безумовно, про цей візит в Пекіні не забудуть. Тому що, ну, і ключова причина не в тому, що він сам по собі стався, бо це не прецедент. Ну, хоча і перший візит за 25 років, але вже спікери Палати представників, попередній спікер 25 років тому, Ньют Гінгріч, вже їздив на Тайвань. Але тут, скоріше, делікатність моменту полягає в тому, коли це сталося. Це сталося саме перед з'їздом партійної верхівки, партійного керівництва Компартії Китаю. В серпні, в цього місяця, воно має відбутися, на якому мають вирішуватися дуже важливі для Сі Цзіньпіна особисто кадрові призначення. І його взагалі політична кар'єра, тобто його політичне майбутнє, бо я нагадаю, що восени буде з'їзд партії в Китаї, на якому Сі Цзіньпін планує переобратися на третій термін, попри традицію. Тобто зазвичай на третій термін голови КНР не переобиралися. І він хоче порушити цю традицію, але безумовно для цього йому потрібно заручитися підтримкою партії і членів Політбюро. І тут ця історія, вона безумовно на нього... Вона в цьому контексті дуже погано виглядає, тому що зараз своїм візитом Штати показали, що Китай силовим шляхом відреагувати не може, і таким чином кинули тінь на здатність Сі Цзіньпіна діяти рішуче і жорстко. І він буде це сприймати саме так. Тобто, хоча Байден його вмовляв і переконував, що, ну, це безумовно нічого не означає, мовляв, Пелосі сама захотіла поїхати, і її відмовляли від цієї поїздки. Я думаю, що в Китаї будуть сприймати все саме через призму того, що це був ляпас Китаю саме перед цим важливим з'їздом. Тобто, що це політична історія, чисто політична, антикитайська. І саме тому, я думаю, що розвиток ця ситуація отримає після осіннього з'їзду, якщо позиції Сі Цзіньпіна закріпляться. Я думаю, що тоді Китай буде діяти більш рішуче і може навіть посилити санкції чи часткову торгову блокаду. Ну, тобто, та історія з Тайванем, вона зараз перебуває в логіці ескалації, а не навпаки. Пане Ілля, а ви зараз говорите про електоральні чинники, які стосуються Китаю, але якщо подивитися на електоральні чинники, які стосуються якраз Сполучених Штатів, чи це не виглядає так, що Пелосі певною мірою скористалася цією ситуацією, тому що в демократів самих вибори до Сенату проміжні, і вони ризикують втратити більшість, і ще це теж був для неї електоральний маневр, і, можливо, це просто був привід скористатися ситуацією. Чи немає тут такого розрахунку? Я вважаю, що цей фактор впливав на її рішення, безумовно. Мені складно сказати, до якої міри, але ну, це ж одне з питань, навіщо вона поїхала. Це одне з ключових питань, яке задають в самих американських експертних колах і ЗМІ. Тобто, що це було і навіщо? Тобто, яка раціо стоїть за цим візитом? І, ну, тут є дві популярні версії. Одна – це те, що це її, дійсно, її ініціатива особиста, і вона нікого не слухала, вирішила сама от зробити такий якийсь рішучий, героїчний вчинок,
на закаті своєї кар'єри, можливо, тому що в принципі багато хто в Сполучених Штатах говорить про те, що вона може не переобратися взагалі на виборах у листопаді, їй вже 82 роки, і, ну, взагалі, що її кар'єра вона потроху завершується, і вона хоче увійти, захотіла увійти в історію таким чином. І, ну, і друга версія, що це була якби спланований маневр Сполучених Штатів, які хотіли прозондувати ґрунт, так би мовити, подивитися, як чи буде взагалі реагувати Китай і як він буде реагувати. Я думаю, що це була комбінація оцих двох версій. Тобто, мені здається, що це дійсно її особиста ініціатива. Ну, про це свідчить і реакція Білого Дому, і те, що до останнього не було зрозуміло, чи поїде вона на Тайвань, і те, що Білий Дім саме перед прилітом Пелосі в Тайбей відхрестився фактично від її візиту. І, але з іншого боку, мені здається, ті чиновники Білого Дому, які займають більш жорстку позицію щодо Китаю, тобто вони підтримують таку ескалацію, вони безумовно були раді такому візиту, оскільки це для них спосіб дійсно подивитися, проаналізувати, яким чином Китай буде реагувати у разі ескалації потенційної навколо Тайваню. Пане Ілія, продовжуючи електоральну тему, ви сказали про те, що це міг бути ляпас США Китаю у зв'язку з переобранням на третій термін Сі Цзіньпіна. А що тут вигідно Україні? Щоб Сі Цзіньпін і надалі керував Китаєм, чи щоб там хтось прийшов новий? Ну, нам мінімальний наш державний інтерес полягає в тому, щоб ескалації навколо Тайваню не було. Тому що це те, про що мріє Російська Федерація, щоб спалахнула друга велика криза, яка відволікатиме увагу і ресурси країн Заходу, Сполучених Штатів, бо вони розуміють, що на два фронти воювати країни Заходу можуть, але це буде дуже і дуже складно, і скоріш за все за рахунок зменшення певних обсягів допомоги Україні. Тому росіяни останні місяці намагаються, де вони бачать можливість, розкручувати медійно оцю ідею, що давайте, от Китай, давайте покажіть американцям, де їхнє місце, чи Іран, давайте там ще щось зробіть. Тобто для них умовне, назвемо це відкриття другого фронту, це бажаний сценарій, тому що росіяни розуміють, що без цього вони будуть і далі поступово програвати, втрачати ініціативу в Україні. Тому наш мінімальний державний інтерес полягає в тому, щоб ніякої ескалації великої не було зараз у світі, тому що вона нам не вигідна з погляду збереження темпів і обсягів військової і фінансової допомоги, які нам будуть потрібні в середньої довгостроковій перспективі, судячи з ситуації у нас. Безумовно, якщо ми говоримо про наш інтерес вже в самому Китаї, мені здається, ну, оскільки у нас особливо немає встановлених тісних зв'язків з різними елітними групами в Китаї, тобто ми не граємо на такому рівні, на мою думку, мені здається, нам не принципово. Тобто Сі Цзіньпін є представником більш жорсткої націоналістичної, якщо можна так сказати, лінії в Китаї, який виступає за більш наступальні дії Китаю на міжнародній арені. І з іншого боку, безумовно, там є фракції, які, наприклад, виступають за більш поміркований підхід і збалансованість у відносинах зі Сполученими Штатами. Тобто, з погляду не деескалації, яка нам вигідна, можливо, якщо б до влади в Китаї прийшли якраз помірковані, було б безумовно краще. Хоча, знову таки, ми не знаємо, як будуть поводити себе самі Сполучені Штати. Бо я думаю, що навіть якщо в Китаї зміниться влада, в листопаді можуть перемогти республіканці, і в принципі нічого не зміниться, бо Сполучені Штати стануть ще більш жорсткішими до Китаю, бо республіканці займають ще більш радикальну позицію. Тому, пане, на жаль, говорячи про те, що ви кажете, для Росії дуже вигідно роздмухувати другий фронт, в першу чергу інформаційно. Як ви вважаєте, чи справді він на якийсь час відвернув увагу до України? Якщо ми подивимось на саму історію, то і Пелосі в своїй заяві поєднала Тайвань і Україну, згадавши, що вона от приїздила буквально кілька місяців тому в охоплену війною країну, щоб підтримати демократію, порівняли її теж з демократією в Тайвані. Ну і ми бачили, в яких кольорах там її зустрічали. Скажіть, будь ласка, для чого учасникам тайванської історії була ця паралель? Ну, тайванці самі проводять цю паралель активно, ну, це зрозуміло. Їм потрібно, щоб Сполучені Штати зберігали увагу на них. І
Вони вважають, що ну для них дуже вигідно проводити паралель, що Китай теж нападе на Тайвань, як Росія на Україну, тому що це тоді забезпечує таку саму увагу, поставки на Тайвань. Це те, що вони лобіюють вже багато років. Ну, грубо кажучи, примазалися. Ну, вони не примазалися, вони насправді, якщо то так хронологічно, вони були там до нас, тобто їм надавали великі обсяги допомоги ще до 14-го року навіть. Просто для них ця паралель дуже вигідна, тому що можна медійно будувати дуже красиву картинку, що, мовляв, Тайвань, Україна – це одна і та ж історія, Китай, Росія – це одні й ті самі імперії зла, тому, мовляв, підтримайте нас всіх. Тому з їхнього боку ну, вони дуже-дуже активно виступали за те, щоб Пелосі приїхала, і вони навіть виступають за те, щоб приїхали навіть там і віце-президент, і президент. Ну, це в ідеалі взагалі. Треба пам'ятати, що при владі на Тайвані перебувають зараз партії націоналістичні, які дуже жорстко, ну, консервативних позицій виступають. Тобто вони взагалі, для них фінал всієї цієї історії – це проголошення незалежності Тайваня. Тобто там є опозиція поміркована, які виступають за мирну реінтеграцію острова з Китаєм. Але зараз в них їхні позиції слабкі, оскільки в умовах війни і воєнної напруги, ну, націоналістичні такі от наступального характеру політичні сили, вони завжди більш популярні, безумовно. Ви згадали про дві так звані імперії зла в уяві Тайваню – це Росія і Китай, частково і в нашій теж. Скажіть, будь ласка, те, як Китай відреагував на цю тайванську міні-кризу, наскільки це послабило реакцію, послабило саму Росію? Вони ж, напевно, очікували іншої реакції від Пекіна. Ну, Росію це не послабило. Вони розчаровані? Так, я принаймні те, що я читав в їхніх соціальних мережах, вони були розчаровані. Вони очікували, що зараз ледь не почнеться знову війна на Тайвані. Вони досі називаються четвертою тайванською кризою, оскільки були три, це нібито четверта. Ну, я посперечався, якби, наскільки це взагалі можна якось називати, але безумовно вони були розчаровані, хоча вони досі активно висвітлюють цю тему, в тому плані дуже відслідковують, як Китай відреагує, які санкції він зараз запроваджує. Тобто вони не відмовилися від цієї ідеї, що рано чи пізно Китай піде війною на Тайвань. Це, по суті, змусить Сполучені Штати теж вступити в цю війну, і тоді, ну, на їхню думку, тоді вже Росія зможе якось видихнути. Ну, тобто, але вони були розчаровані, бо вони очікували. Це як і з Сербією і з Косовом. Вони так само були розчаровані, вважаючи, реально в їхніх медіа вважали, що зараз президент Сербії там як відреагує, як почнеться війна з Косово, а відповідно зі Штатами, які є головними партнерами косовської влади. Але потім їх теж розчарувало виступ президента Сербії, вони навіть називали його слабким і нерішучим. Ну, тобто, знову таки, це все підтверджує те, що я казав. Вони дуже хочуть, щоб десь спалахнуло для того, щоб відвернути ресурси і увагу Заходу. Пане Ілія, якщо можна, дуже коротко, у нас не так багато часу, останнє запитання. Якою буде відповідь Китаю, окрім цих військових навчань навколо Тайваню? Чи може це бути якась допомога Росії? Це ключове питання. Саме тому я казав про те, що нам не вигідна ескалація, тому що Китай за останні місяці, весь час війни, Китай займав нейтральну, дуже обережну позицію. І я боюся, що ескалація навколо Тайваня і санкції, які Сполучені Штати запроваджують проти Китаю, вони можуть якраз підштовхнути Пекін до того, до такої логіки, мовляв, ну якщо Штати і так запроваджують санкції, чому нам потрібно стримуватися? Тоді ми можемо допомагати Росії там в тих чи інших сферах, особливо чутливих, ну, де Москва намагалася з ними домовитися, але Пекін донедавна відмовлявся. І я думаю, що історія з Тайванем матиме прямий вплив при прийнятті рішень на те, чи варто Китаю зближатися з Росією, чи ні. Але, безумовно, до осіннього з'їзду партії якихось радикальних рішень вони приймати не будуть. Вони обмежаться санкціями проти Тайваня поки що. Дякуємо вам дуже. Це був Ілія Куса, експерт з міжнародної політики аналітичного центру «Український інститут майбутнього».